Всім привіт! Мене звати Анна і ви на каналі Color Life. І сьогодні ми з вами говоримо не про якусь окрему книгу, а, напевно, про мої книжкові звички. Оскільки, коли я їздила по Волині, де, як виявилось, немає не тільки інтернету, а й мобільного зв'язку, та такі регіони існують, а Аня Зенікаблог передала мені тех, отож я розпочинаю відповідати на дуже цікаві запитання. Де ти зазвичай читаєш? Я читаю в багатьох місцях, але левову частину книг все ж таки вдома, в ліжку, тому що саме нічний час я виділяю на читання. Книжкова закладка чи просто листок паперу? Це дуже складне питання. Чому? Тому що до форуму видавців я зробила ось такі закладочки з своїм каналом, з собою. І здавалося, проблема вичерпана, однак ні. Ми не шукаємо легких шляхів. І так, і тому закладаю я книжку, чим прийдеться. Дуже часто просто паперчиком, якоюсь гривнею, чи ще чимось таким, оскільки мені так зручно. І оскільки це було під рукою в момент, коли я почала або закінчила щось читати. Чи можеш ти відвлектись від книги посеред розділу, чи дочитаєш його до кінця? Я ненавиджу книг без розділів, тому що в тебе є якийсь ефектне завершення, ти не знаєш, як тобі зупинитися, якщо ти там не дочитаєш кудись, якщо там в розділі, наприклад, 300 сторінок, то ти не можеш лягти спати, бо в тебе він не дочитаний, і тому так я не люблю книг, в яких немає розділів або вони велетенські. Я дочитую до кінця розділу, і тому мені подобаються ті, в яких вони маленькі. Наступне запитання. Ти п'єш чи їси під час читання? Ні, я не п'ю, не їм, тому що я читаю дуже часто в ліжку, а в ліжку читати можна, а от їсти не дуже, тому що спати в крихтах – це не дуже приємно, я перепробувала такі варіанти, так? Тому я намагаюся нічого не робити, крім читання, але якщо я не хочу заважати вночі чоловікові, я беру з собою пледика, йду на кухню і можу тоді заварити собі чай і так до книжечки щось попити. Телевізор чи музика під час читання? Я не дивлюся телевізора і вам того не раджу. Я лише переглядаю для роботи інформаційні випуски і якісь політичні телепередачі. І тому, коли я їх дивлюся для роботи, я нічого паралельно не можу робити. Музику я люблю українську із хорошими текстами. Відповідно, коли я слухаю музику, я сприймаю якраз те, про що співають. І мені не виходить читати і це слухати одночасно. І тому музика – це окремо, книги – це окремо. Одна книга зараз чи одразу декілька? Так, декілька, і це проблема, напевно, усіх книголюбів. В мене є початок з 6 книг. Нонфікшн я не можу читати на ніч, тому мені доводиться його читати там протягом дня. І тому так, тому я читаю довше ці книги. Якщо говорити про художню літературу, то, по-перше, одна книга завжди зі мною, а якщо це там, скажімо, книга на 500 сторінок, то носити її дуже незручно. Відповідно, я беру якусь меншу, тому тоненькі книги ходять зі мною і живуть зі мною, великі книги читаються лише вдома. Чи завжди ти читаєш вдома? Ні, не завжди. Я намагаюсь читати будь-де, де в мене є вільна хвилинка. Особливо класно це робити в державних лікарнях. Мені здається, це взагалі єдиний можливий варіант, щоб не збожеволіти і не починати кидатися на людей, які там або в черзі сидять, або працюють. Тому без книги я не йду в жодну лікарню. Ось я читаю, наприклад, в потязі, якщо подорожую, в автобусі по українських дорогах це не дуже вдається, принаймні мені. Ось я читаю там в перервах між роботою або в якихось переїздах і тому подібного. Читаєш вголос чи про себе? Я читаю прозу про себе, поезію вголос. Я вважаю, що поезія, вона повинна звучати. До того ж, майже всі книги поетичні потрапляють до мене або після літературних фестивалів, або після певних презентацій у місті. Відповідно, я вже уявляю, як автор ставить наголоси, акценти, його голос, і мені, коли я читаю саме в голос поезію, набагато краще її і цікавіше сприймати, а вірші вони повинні звучати. Чи ти пишеш в книгах? Раніше я ставила на поля галочки там, де хотіла, або щось уточнити для себе, там, можливо, якісь історичні особи, або виписати цитату. Зараз я користуюсь стікерами, це дуже зручно, бо ти потім відклеїв, в тебе гарненька, чистенька книга. Я не кажу, що писати це погано, якщо це ваші особисті книги, відповідно, це ваша річ, ви можете робити з цим, що хочете. Однак я побивала би людей, які беруть чужі книги і на них щось там креслять і пишуть. І бібліотечні, між іншим, теж. Яка твоя улюблена книга? Нещодавно відповідала в
питаннях-відповідях на це «Маленький принц», я не вважаю, що це казка, вона завжди буде для мене актуальна, і мінімум раз в рік я перечитую «Маленького принца». Чи довго читаєш книги? Нонфікшн я читаю довше, і далі це залежить від книги. Якщо, наприклад, читець у «Ранковому експресі» я прочитала за 3 години, то там «Шлюб протилежностей» та «Долі та фурії» я читала понад тиждень. Є книги, які тебе взагалі не відпускають. Так було з «Рутою Шепеттіс», я почала її читати на ніч, і до 4-ї ранку вона мене не пустила. Поміж «Сірих сутінків», насправді, ну, книга, наскільки я знаю, її всі так залпом дочитували, тому що дійсно тобі хотілося дізнатися, чим закінчиться ця страшна історія. Що плануєш прочитати найближчим часом? Знову ж таки, я читаю по кілька книг одночасно, тому це «Нічний цирк» і це «Квартира київських гріхів» в першу чергу, тому що там вже прочитано більше половини, і тому та, найближчим часом я думаю, що вони завершаться для мене. Наступне, я передаю цей тег для каналу Imagination і для Насті з Bookworms. Дівчата, чекаю на ваші огляди і невеличкий сюрприз на завершення відео. Я хочу відпустити свої книги. Можливо, комусь вони принесуть більше задоволення і порадують, ніж мене. Ця ідея виникла, до речі, Василя з «Анатомії книги», я залишаю все в боксі. Я прибрала в себе на полицях, та, я думаю, можливо, ви помітили, та, в мене вже немає такого глобального хаосу, тут взагалі по видавництвах стоять, і тут, бачите, бабагаломагівські, ось, ви просили, ми виконуємо. І коли я постила це все в інстаграмі, він сказав, що може якраз буде нагода зняти відео giveaway. Я спочатку думала, що я не маю таких книг, але виявилося, що маю. І, відповідно, умови дуже прості, теж буде все в боксі, але ви маєте бути підписані на мій канал, маєте поширити будь-яке відео з мого каналу, не обов'язково це, в себе у соцмережах, відповідно, кинути мені лінк у коментарях і в цих же коментарях зазначити, яку книгу ви б хотіли отримати. Далі ми розіграємо їх рандомним шляхом, тобто у вас буде нагода отримати якусь книгу від мене ще з чимось хорошим. Ось такий стосик книг, хоча одна з них піде не зовсім вам. Отож, це «Теплі історії» про дива коханих і рідних з серії «Теплі історії». Спочатку мені подарував її похресник, вона залишиться в мене. Потім знайома принесла, сказала, що в неї їх теж вже кілька, і відповідно вирішила віддати мені, а я на той момент якось не засоціювала, що вона в мене є, тому віддаю вам дуже хороші «Теплі історії». Пишіть в коментарях, хто хоче. Наступна книга. Том Роб Сміт «Ферма» – це єдина російськомовна книга, яка в мене тут є, вона 2005 року, я її якось замовила оптом на сайті «Клуб сімейного дозвілля», вона в мене пролежала, напевно, вже рік, я її не читала, напевно, вже не буду читати, тому, можливо, хтось хоче. Ніколас Спаркс «Найкраще в мені», насправді Ніколас Спаркс чомусь для мене це саме той випадок, коли фільми і його сценарії кращі за книги. Цю книгу я не читала, я її теж придбала в «Клубі сімейного дозвілля», вона була там на розкладці, вона пролежала в мене вже 2 роки, я до неї не дійшла, і кожного разу, коли я перекладаю книги на поличках, я думаю, куди її поставити, і от тепер я вирішила, що, напевно, якщо я її не прочитала, я не маю права залишати її в себе, можливо, вона дійсно принесе комусь більше задоволення, і тому giveaway. Наступна книга, яку ми не розігруємо, але я вам хочу показати, це «Ерагон». Сталося так, що це 4-та частина, і українська натура змусила мене її придбати в епіцентрі, тому що вона вартувала 30 гривень, вона така велетенська, гарненька, тільки вдома я побачила, що це 4-та частина. Я вирішила, що я не буду докупляти всі попередні, і що дітей вона має більше потішити, тому незабаром я планую потрапити в дитячу бібліотеку, я передам її туди, хай наше підростаюче покоління читає. До речі, якщо ви читали «Ерагон», напишіть мені, бо мені просто страшно думати, якщо всі частини такі великі, а діти їх так люблять, то про що ж там пишуть. І ще одна книга, я її називала «Розчаруванням року», це Юрій Кірик «Яблуневі квіти». Насправді це не настільки провально, як можна подумати. Мені дуже сподобалась історична складова, адже дійсно книга написана на основі реальних подій, людей. Це Львів, це люди, які будували
театр, зараз він театр Крушеницької називається. Ось тут є такі нелегкі долі, є любовна лінія, але мені дуже не сподобалось, як подав це автор. Тобто, з історичної сторони ця книжка дуже цікава, з художньої для мене вона стала провалом. Але, можливо, ви бачили її на полицях, хотіли почитати її, там або шкодували коштів, або не мали нагоди придбати, а зараз хочете, я з задоволенням віддам її вам. І отож, на цьому у мене все. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть, які ви книги хочете, і до наступних зустрічей. Бувайте!